Маша Вишецька приїхала до Івано-Франківська з Донецької області. Художниця займається стріт-артом. Тут хоче знайти партнерів для того, щоб розмалювати сірі стіни українських міст яскравими малюнками. За допомогою стріт-арту людина підкорює своє місто і відчуває там себе як вдома. І в неї змінюється ставлення до міста, до роботи, в якій він брав участь. І він відчуває, що може щось змінити. Спочатку це, можливо, стріт-арт, а потім це може вирости у щось більше. Таїсія Мельник завітала на Прикарпаття зі столиці. Її цікавить сучасне мистецтво, зокрема, такі напрямки, які ще мало відомі загалу. До прикладу, медіа-арт, кінект та генеративна графіка. Сучасні інструменти – це мистецтво, яке тебе торкається через діалог, через спосіб запитання. Створити в тобі зацікавленість критично мислити, тобто думати і аналізувати те, що ти бачиш, відчуваєш і сприймаєш. Не просто споглядати, а приймати участь. І це дуже важливо. Навіть якщо ти його не розумієш, то відчувати, хоча б сенситивно. Протягом листопада більше 200 митців та культурних менеджерів пройшли навчання з культурного менеджменту в 5 українських містах. І сотня найактивніших зустрілись в Івано-Франківську, аби сформувати стійку мережу митців візуального сектору для розвитку культурних індустрій в Україні. Ми якби охоплюємо більшість регіонів України, більшість областей, і ми якраз таки намагаємося створити ось цю мережу митців, мережу культурних менеджерів, які будуть продовжувати розвивати Україну, розвивати українську культуру і формувати ось креативні індустрії в Україні. Серед проєктів також створення інклюзивних просторів, фестивалів чи доступність виставок. Участь у школі культурного менеджменту та креативних індустрій взяли митці різного віку. Наймолодшому учаснику 14 років, а найстаршому 82. Юлія Торконяк, Денис Довган, телерадіокомпанія «Раї».